всі нижні кінцівки, пояс нижньої кінцівки і вільна нижня частина нижньої кінцівки. Так? Коксе. Ось коксе – це тазова кістка, тобто кульшова кістка, відповідно кульшовий суглоб, артикуляція коксе, ось цей суглоб. Він не називається феморококсаліс чи там. Зато там, як кажуть, рашистською мовою, ви можете почути український варіант, це тазостегновий суглоб, тазобедрений сустав. Ну, воно звучить, але цей суглоб називається кульшовий суглоб українською мовою, тому що в кульшовій западині знаходиться оця кульшова западина, оце фосаацетабулі, відповідно, знаходиться головка стегнової кістки. От, давайте далі. Кульшова кістка, ось коксе, клубова кістка, лобкова і сіднича. Зараз ви всі сидите на стільці. Скажіть, будь ласка, яка кістка дотична до поверхні стільця? Публічно. Сіднич. На. Тепер є така назва сідничний і сідничий. Відповідно, сідничний це ісхі. Сідничий – це глютеаліс. Ви будете потім вчити назви нервів таке інше, але вже сьогодні запам'ятайте так само ці назви. Раз. Значить, якщо говорити по утворам на тазовій кістці, то ну, перше, що ви повинні запам'ятати, що є таке поняття як спіна іліака anterior superior і спіна іліака anterior inferior. Що таке спіна? Ось. Ось, можете отак двома пальчиками нижче ділянки поясу в себе пропальпувати. Над під шкірою зразу виходить ділянка, яка зразу контактує шкірою. Це називається спіна іліака anterior superior. Передня, верхня, клубова ось. Є такий спеціальний інструмент, який називається тазомір. Це вимір тазу для жінок, які там вагітні або проходять медогляд у пошарення ніколи. Ці дві точки справа та зліва, якщо ставлять, то це називається дистанція спінаром. На сторінці, які там в робочому зошиті, у сторінці 34 показано назву цих всіх дистанцій і цього. Це буде складова тесту на іспиті, які ці розміри тазу. Тобто, якщо тільки зараз на них зупинятися, це піде дуже багато часу, але ви їх просто повинні вивчити. Спробуйте на чистому листку паперу якось собі намалювати, як кажуть, геометрично, так? Або для того, щоб запам'ятати ці кістки, як вони, тобто ці розміри і дистанції, як вони називаються. Ну, чому ось цих три кістки? Клубова, лобкова, сіднича, тому що в ділянці ацетабулем цих три кістки, оце клубова кістка з ілію, це відповідна лобкова кістка, лобок, да, спереду знаходиться, і сіднича кістка. Тубер ісхії ось тут знизу, це той горб, на якому ви зараз сидите. Спіна іліака anterior superior зверху, спіна іліака anterior inferior. Спіна іліака posterior superior і posterior inferior, тобто є відповідно спереду і ззаду такі утвори. Тобто тазова кістка це три кістки окремо, і вони окремо описуються, але є місця в дорослої людини. Це єдина кістка, в якій є таке утворення, як ацетабулю, фоса ацетабулі ямка. Ацетабулем дослівно перекладається як, хто знає? Кульшова западина, але дослівно ацетабулем це уксусниця або оцетниця. В Греції були скляні такі форми, куди наливали оцет. Вони дуже нагадували цю форму кульшової западини. Значить, далі стегнова. В ділянці стегна є стегнова кістка, фемор. Фемор, стегно і фемор, стегнова кістка. Бачите? От, значить, стегнова кістка, вона має тіло, проксимальний наросток і дистальний наросток. Зверніть увагу, до ділянки стегна ще відносять кістку таку, як наколінок. Наколінок – це на
не над коліном, не чашечка, а на коліно пателя. Відповідно, проксимальний дистальний наросток стегнової кістки. Так? Трохантер майор, трохантер мінор, такі виразні лінія аспера. Якщо ви таку лінію, шорстка лінія, бачите на поверхні, то це 100% задня поверхня, і вона буде яка? Ще частково увігнута. Випукла поверхня – це передня поверхня стегнової кістки. От, на тілі є передня, задня поверхня і бічна. Ще є бічна поверхня стегнової кістки. Крім того, шорстка лінія складається з пересередньої бічної губи. Лінія аспера, лябром латераля і медіаля, тобто тут дуже гарно це видно, пересередня і бічна губа. Крім того, є грибінна лінія, підколінна поверхня фасіс поплітеа, це буде в ділянці підколінної ямки, так? Ну і кондилюс, латераліс, кондилюс, медіаліс, це надвиросток, відповідно, на проксимальному, тобто на дистальному відростку, кондилюс, медіаліс і латераліс, присередні бічні виростки. Тому цей суглоб, який називається колінний суглоб, це класичне з'єднання стегнової кістки на колінка і великого мілкової кістки. Пам'ятаєте, що фібуля малого мілкого кістка утворення колінного суглобу не бере участь. Пам'ятали? Так. От, ну, крім того, на дистальному кінці є міжвиросткова ямка фоса інтеркондиляріс. Ну і, звичайно, на проксимальному головка стегнової кістки, шийка, великий малий вертлігі. Ну і, відповідно, хірургічна анатомічна шийка, вони тут майже сходяться. І перелом класично може бути в ділянці шийки. Чому такий великий трохантер майор, хто скаже? Тому що сюди прикріплюється велика кількість м'язів, в тому числі тазового поясу, буде це ще також додатково вивчати. Значить, на головці стегнової кістки є ямочка головки стегнової кістки, куди буде прикріплятися відповідна зв'язка. Особливість цієї зв'язки – це внутрішня капсула відповідно кульшового суглобу. В цій зв'язці будуть розташовані, запам'ятайте, ще і артерія, яка буде живити головку стегнової кістки. Шийка, ну і трохантер майор, трохантер мінор. На колінок є суглобова поверхня на колінка, є передня поверхня на колінка, і є основа на колінка і верхівка. Ну, дуже часто кажуть, що на колінок пателя – це ще яка кістка? Все само подібна. Подібна. Все само – це що? Кунжут – дослівний переклад. Тобто маленька, найбільше все саме подібних кісток, де буде, як ви думаєте? На стопі, на її підошвовій поверхні дуже часто зустрічається, або в різних зв'язках і таке інше. Раз. Крус, гомілка. Крус або грецькою мовою, може хтось знає, як називається. Юля, все нормально. Ну, як кажуть, просто скучили за вами, нічого страшного. Так, скажіть, будь ласка, крус на латині, а на грецькою мовою як називається? Поплітеа. Значить, великого мілкого, малого мілкого. Те ж саме, має тіло, тіло, проксимальний кінець, наросток і дистальний наросток. Так? Крім того, ви чітко бачите, що є... Давайте. Великого мілкового трошки більше місця виділимо, так? Малого мілкового мало, менше місця виділили для значить, тіла, проксимальний кінець або наросток і дистальний кінець. Аналогічно із ульна і радія. Аналогічно. А як ви думаєте, чому? Які думки з приводу цього є? Ну, це ж якби тіло все має бути пропорційно відповідно. Тому що пропорційно, так. Да. Якби воно було пропорційно, то б людина класично ходила б на
четвереньках, так? Зрозуміли? От. Все-таки Homo erectus – це одна із стадій еволюції тіла людини, коли людина встала, пішла і верхня кінцівка стала органом праці. От запам'ятайте, тільки людина може зробити ось такий рух. Протиставити всім міжфаланговим суглобам дистальну фалангу великого пальця. Ось так. Тобто високоточні рухи за допомогою кисті робить людина. Добре. Передній, присередній міжкістковий край, передній, задній міжкістковий край. Значить, тібія, передній край, так? Це який, як ви думаєте? Міжкістковий. Ну, це міжкістково, да, там, тому що між кістками буде. І якщо цей малеоліс, він знаходиться, завжди два малеоліс є, так? Малеоліс – це кісточка. Ось присередня і бічна. Бічна на фіболі, присередня на великого мілкові кісті. Зрозуміли? Тому є така особливість в даному форматі. Ну і це буде заднє. Заднє, тому що тут видно, знову ж таки, під колінна ця ямка. Це буде дві суглобових поверхні, відповідно, для приєднання кондилю з чого? Femoris. Розуміли? От. І фіболя. На фіболі є на маломілковій кісті передній, задній міжкістковий край. Тобто спереду, ззаду і міжкістковий інтеросус. Інтеросус з правої та лівої кісток будуть наближені одна до одної, і між ними буде знаходитися мембрана інтеросу. Так, сирена почалась, так? От чую, на вулицю там починає вити. Значить, давайте так. Кістки стопи, халюкс, секундус, тертіус, квадрус, мінімус. Ну і, відповідно, назви кісток заплесна. Знову ж таки, можна на нижню кінцівку просто взяти ручку, яка змивається, і спробувати на права та ліва в себе на дорсальній поверхні стопи намалювати, наприклад, кістки заплесна, плесна і таке інше. Розуміли? Я вам всім перш за все дякую.